Друзі, ми продовжуємо далі файний ранок. І щорічно, 4 квітня, починаючи з 2003 року, відзначається незвичайне свято – Всесвітній день щура. Саме сьогодні ми вирішили запросити до себе в гості власницю щура. Декоративного. Так, декоративного щура Анну Семенків. І Влад представить щура. І з Анною прийшов її колега Максимко. Так звати щура, так? Так. Доброго ранку, Максимко, доброго ранку. Аню, розкажи, як тобі взагалі прийшла ідея завести вдома щура? Бо це ж незвичний такий домашній улюбленець. Так, улюбленець дійсно незвичний. Я думаю, що якось сама би я не наважилася там купити його. Подарували тобі, так? Ні, мені не подарували. Кіт приніс. Там. Ні, я думаю, що кіт би не наважився такого великого щурика тягнути з собою. Насправді, одна моя знайома захотіла щура, і я вирішила його подарувати їй. А вона не прийняла подарунок, так? Ні, якраз не так, ти знову не вгадала. Я вирішила також і собі взяти щура. У мене було два щурика. Один білий повністю, у нього були такі червоні очка. А інший, ось цей Максимко. І одного зі щурів я вирішила собі залишити. Сама ця жінка, яка мені продала щурів, вона якось спонукала мене. Вона почала розказувати про щурів багато цікавих фактів. І мені дійсно стало цікаво, що це за улюблений. Вусики великі, бачите? Прикольно. Так, вусики. Ти ще й підстригає, він в барбершоп ходить в нас. Аню, так, чого ти вирішила взяти саме самця, а не самку, до прикладу? Ти дивилася вже? Ти вже звідки знаєш? Ну, що це Максимку? Може, так назвали? Так, і я вирішила взяти самця, тому що самці спокійніші. От мені якраз хазяйка цих всіх щурів розказувала, що самців легше приручити, що вони спокійніші, вони лагідніші. Наприклад, самки, вони трішки менше за розміром. І самки більш рухливіші. Тобто їм все цікаво, вони люблять повзати по тобі, вони більш енергійні. Але, наприклад, якщо щура не приручити, то він може вкусити сильно. Ну, і, наприклад, я боялася. І ти так виставила руки, мене вже кусало тут. Скажи, чому Максимко? Мали якогось хлопця такого? Колишній. І хотіли в честь нього, чи можливо... Чому ідея така? Взагалі, в честь кого? Та ні, от серед моїх хлопців немає Максимка, хоча це дуже гарне ім'я. І ти вирішила завести Максимка, так? Якщо тобі подобається. Ну, це гарне. Розкажи, ти ж маєш клітку, так? Бачимо для нього. Так, я маю клітку. Як ти доглядаєш за ним? І чим він харчується? Чим не можна, до прикладу, його годувати? Чи треба мити його? Ну, клітку, звісно, також треба кожен раз вичищати. Чи це потребує великої є такої потуги, тому що для наших телеглядачів, які би, можливо, також хотіли завести щура, цікаво це дізнатися. Насправді, за щурами легко доглядати. От, наприклад, я його мию один раз на тиждень, цього йому досить. І найголовніше – це дивитися за кліткою, щоб вона була чистенька. За ним доглядати легко, тому що йому досить змінити підстилку у клітці і також купити зерно. Я з собою взяла просто клітку, тому що там інші речі, тирсиця, зерно, там, кусочок рейди, воно би мені розсипалося по дорозі. А так ці речі можна купити в зоомагазині, які йому потрібні. Також у сільпо можна купити. Я, наприклад, усе знаходжу, що йому потрібно. От раніше у нього була така звичка гризти стіни. Я його випускала на ліжко, щоб він трішки побігав у мене. Він з той час встиг мені стіну добре погризти. Туфлі новенькі, так. Так він стиль змінював кімнату. Зробив ремонт. Так, лофт. Так, у нього дуже гарно вийшло, та стіна в таких дирочках. Прикольно. Але потім він відучився від цього, так? Ти його сварила? Я його відучити не змогла, і насправді їх важко від чогось відучувати, тому що вони гризуни, вони звикли все гризти, і в них така природа.
природа. А відносно їжі, то найголовніше їм їсти зерно. От, і саме оці сухі корми, які я купую тверді, то там суміш різного зерна. Також там може бути насіння гарбуза, насіння соняшника, якісь сухі фрукти. І цей корм дуже твердий, тому що їм потрібні такі тверді корми, оскільки вони постійно точать зубки. У них ціле життя ростуть зубки, і вони мають гризти щось таке тверденьке. Ну і тому щурів така природа, що вони собі знаходять, там, не знаю, наприклад, із меблі можуть щось погризти, речі любить гризти. От, наприклад, я кліпочку... Паспорт не погризти, це найголовніше. Та ні, паспорт я ховаю, тому що його шкода. Десь напевно. А ще якісь були курйозні моменти, окрім того, що він щось гриз? Там, можливо, він десь загубився, так? Бо він такий же ж маленький, можливо, ти його пустила там в кімнаті? Так, так, він маленький, ні, поки що він не губився. Ну що, ну моменти такі були, що він погриз мені штору. Та його клітка просто стоїть біля вікна. І він якось, я не знаю, як, чи він лавками, чи якось він дотягнувся до штори, і він з зубками от зловив штору і почав її засовувати всередину клітки. Отак поступово, і такий великий кусок штори засунув у клітку. І почав гризти. Ну, і вони саме, коли я зранку збудилася, дивлюся, зі штори перетворилося таке мережево погризане. Просто він з Вінницькою співпрацює, так? Аня кожного тижня, алло, а це магазин штор? Так, знову, так, ага, потрібно, значить, штори мені, 5 метрів на 5 метрів, з'їли, так, з'їв щурика. А от дивися, я в дитинстві кроликів канапками годував. Максимко їв би канапки? Максимко би їв канапки, тому що щурів взагалі всеїдні, вони люблять усе. І от, наприклад, шкідлива їжа їм дуже подобається. Сухарики? Та, сухарики він би їв. Але йому можна такі сухарики без нічого, там без солі, там без усяких барвників. Тому що що йому не можна їсти? У нас сьогодні є морква. Морку він буде їсти? На жаль, він не любить морку, хоча... У нього і так зір добрий. Ні, на жаль, у нього зір алергія, поганий. Може, там... Зір у нього дуже поганий. Ми маємо добрих цих... Просто гурман. У нас є добрі лікарі. Дієтологи? Офтальмологи. Дієтологи? Офтальмологи. Астроентерологи. Якщо зір поганий. Ні, боюся, йому це не поможе, тому що всі щурі народжуються дальтоніками. Тобто вони бачать, вони бачать світ у чорно-білому світлі. Наприклад, червоний колір вони будуть бачити як чорний. Тобто ми для них сірі, чорні, і вони насправді такий поганий зір, що вони нас чітко не бачать. Тобто вони бачать якісь плями розмиті, які рухаються. Аня, ти ще розказувала, окрім того, цікаві факти про щура, що він може посміхатися, так? Так, прикольно. Як це відбувається? Я розказувалася, дійсно так. Ти анекдоти йому розказуєш, що він відбувається? Ні, я трошки по-іншому знущаюся з нього. Знаєш, як це відбувається, коли Максимка миють і там «Опа, ніжний гель дарує запах орхідей». Мені подобається. Які ще цікаві факти про нього можеш? Ну, можливо, наші телеглядачі не в курсі всього. Що ще він може, вміє? Так, я спочатку відповім на те питання, що сміятися. Так, питань багато. Вони можуть сміятися не так, як люди. У них такий специфічний сміх за допомогою якихось... вібрацій. Так, ну щось таке в них, якісь ультразвуки вони виділяють, наприклад, коли йому там спинку чухати, животик. Такий антистрес і для нього, і для господаря, так? Так, так. Як кішку також вона муркоче. Так, і до речі, от що цікаво в мого Максимка, то він любить, наприклад, йому якусь ниточку отак пускати, то він любить ганятися за ниточкою, у нього якісь такі кутячі повадки, ну, бавитися він любить. А відносно ще цікавих фактів, то крім того, що сміяється, ще Максимку любить, по йому там животик чухати. Ну, всі люблять животики чухати. А от що найменше, хочу ще раз підгадати всім нашим телеглядачам. Друзі, це декоративний щур. Не ловіть вдома щурів. Скільки коштує щур декоративний? Ну, це залежно, у кого купляти. Наприклад, у зоомагазині я знаю, що щури дорожчі. Вони можуть коштувати там від 100 з чимось, там, наприклад, від 150 гривень до 250, до 300. Я просто не знаю, які ціни зараз там може. Ну, приблизно так. Я свого щурика купила за 50 гривень. Ну, а я купила такої жінки, яка його розводить спеціально, яка доглядає за ним. І я його взяла, от кажу, що щурі потрібно брати там у віці старших, старші 4 тижнів. Та
що вони вже там відвикли від мами, там 4-6 тижнів. Я його зняла, коли він був старший, може десь, може, 2 місяці. А скільки вони живуть? На жаль, щурі живуть мало, от приблизно кажуть, що щурі живуть 3 роки, хоча я зустрічала... Але мій вже 4-й рік живе і дай йому здоров'я. А от так, скажи, будь ласочка, як реагують хлопці вдома на щура вашого улюбленця Максимка? Кажуть, забери, кажуть, дай сфоти, о, якраз сміється, селфі зроблю з ним. Так, як твої гості там, до прикладу, реагують, друзі, знайомі? Ну, я пам'ятаю, якось я одну дівчинку дуже налякала щурами. Я вже знаю, яка це дівчинка. Це я! Ну, я помітила, що коли от до нас у кімнату приходять хлопці, то вони ставляться до щура дуже добре. Тобто вони його не бояться, вони хочуть його погладити, хочуть потримати його, побавитися з ним. А, наприклад, коли дівчата приходять, то вони чомусь боятся, що його та лякаються, тікають, там бояться погладити. Але потім деякий час проходить, і вони так вживаються. Звикають. Аню, так. А взагалі щури вони розумні, от можуть піддаватися дресируванню? Так, щури розумні дуже, і насправді так, вони можуть виконувати команди, їх для цього треба вчити. От, я свого Максимка не мала часу вчити, він навчився у мене хіба на плечах сидіти. Прикольно, так, класно. Так, йому добре, спокійно, він просто, от нова обстановка, він відчуває стрес трохи. Ну, а так, якби йому було добре, то він би всюди ходив, він би тут по диванчику повзав. А так він близько до тіла, до серця своєї господині. А от до яких розмірів виростають і до картинні щури? Якщо будеш годувати канапками, як своїх кроликів, то... То будуть більше, як кролики. А от скільки йому? Йому десь приблизно 10 місяців, ну десь до року просто. Я не пам'ятаю, чи йому було 2 місяці, коли я його взяла, чи може старший був. Тому що до мене було 2 щурики, один білий, один цей. І оцей біленький, він був трошки менший, хоча це також був самець, то значить мій був старший. Ну, але коли я їх взяла, то вони в мене були ручні. Тобто хазяйка за ними дивилася, там на руки брала, і вони мене не боялися, вони звикли до мене. До яких розмірів виростають? Ну, все по-різному. Деякі щури можуть бути більше, ніж мій Максимко, деякі менші. Наприклад, самиці менші за розміром. От щурики виростають великі, там вони можуть, я просто не пам'ятаю, який щур був найбільшим. Ну, вони десь мають до 500 грамів. Здається, найбільший щур важив 1,5 кілограми, але я не пам'ятаю, звідки він був. Здається, там у книгу рекордів був занесений. Ну, зараз тенденція є, модні дівчата ходять разом з собачкою чи куахуа, маленькі такі. Тепер треба щуром. Можна щуром, так, це такий новий тренд. Аню, є різні так роди, є там, можливо, я не знаю, які ще можуть бути види так щурів? Ага, які породи щурів? Так, породи. Не могла задати слово. Так, відносно порід, то існує десь більше 100 порід щурів, ну десь до 150, там є різні, от, наприклад, щурі дамбо, то в них такі великі вушки, і ці вушки знаходяться трошки нижче, ніж у мого Максимка. Є також безхвості щури, є також щури без шерсті. Там... Лисі щури? Так, лисі. Так, навіть таке буває, такі вивели. Ще я знаю дуже цікава порода щурів хаски. От мій щур дуже, дуже похожий на хаски, але мені здається, що він безпородистий, ну от він такий звичайний. Ну і хаски, вони мають таке забарвлення, таке сіре трошки, починаючи від мордочки. І в них в хаски так зазвичай очі два різні. А очі якого кольору в Максимка? Чи це чорні, так бачу? Ну, я знаю, що у щурів можуть бути от 3 кольори очей. Ну, на жаль, там немає із синім кольором, там ще якимось. У мого Максимка такий як дуже темний колір. Ще є щури, які зі світло-темним кольором, є щури із червоним кольором. Ну, насправді, коли до мене був цей біленький щурик, то я так дивилася, в нього не зовсім червоний колір очей був такий більш коричневий. Так, хоча, знаєш, воно так, якщо дивитися, то воно так виглядає здалеку, що червоний. Аню, ну і на завершення для наших телеглядачів, які би хотіли також приручити в себе, тримати вдома щуриків, якісь такі поради, лайфхаки, що вони 100% повинні знати перед тим, як придбати щура?
Поради. Ну, найголовніше те, людям потрібно знати, що щури дуже люблять усе гризти. Тобто, наприклад, якщо його залишити на ліжку чи залишити десь на підлозі, то будь-яку річ, яку ви також залишили без нагляду, щурик може погризти. Наприклад, навіть там, не знаю, взуття може погризти. Ну, і ж такий маленький, він може з'їсти той в'єтнамок. Ні, ну він його не з'їсть, він його погризе дуже добре і потім... Просто точить зуби. Так, вони постійно гризуть щось, їм, не знаю, наприклад, у мене флешка стояла. З'їв флешку, так? Погриз дуже сильно. Та флешка була у формі бджілки, але зараз він її настільки погриз, що просто, не знаю, ну флешка працює, але чи там бджілка була, чи що було. Не зрозуміло, що там. Тобто потрібно знати, що він все гризе, і потрібно ховати ті речі, які ви не хочете, щоб він якось пошкодив їх, так? Так, речі потрібно ховати. І, наприклад, я свого щора люблю випускати на ліжку, тому що от у нас кімнатка маленька, він може побігти кудись все-таки гуртожиток. Угу. Гуртожитку як там комендант? Чи дивиться файний ранок? Якщо дізнається, там немає проблем, не буде? Ну, якщо він дивиться, то мені буде потім погано. Ну і справді головне любити ту тварину. Угу, так? Так. Ну, хтось любить щурків, хтось любить папугаїв, хтось любить собачок. Так? Так. Наприклад, у мене Максим Купещений дуже, от бачиш, він мене облизує. Mm-hmm. Ну, тобто я в цьому нічого такого не бачу. Найголовніше, який би я міф хотіла б звіяти, те, що щури можуть якусь інфекцію переносити. Ну, насправді, відносно щурів, які от у дикій природі є, то справді так. Тому що вони там повзають по каналізаціях, вони там можуть там різні нечистоти переносити, в них блохи є, які якраз переносять різні інфекції. Наприклад, у середньовіччі була чума, і чому якраз також і щурики передавали, але не самі щурики, не самі тваринки, а от якраз оці паразити, які жили на них. Так, декоративні вони? Декоративні, так. Безпечні. Якщо за ними доглядати, то вони абсолютно не заразні. І що важливо, то щурі дуже акуратні тваринки. Вони навіть частіше, ніж там пси, коти, тому що вони дуже багато часу витрачають для догляду за собою. Вони себе облизують. Потрібно виділяти увагу, так? Своєму улюбленцю. Ми тобі хочемо подякувати за те, що прийшла не одна з Максимком, розповіла про цього домашнього улюбленця. Ну, справді, от Максимка вже прокинув. We'll be right back.